Тим часом зв'язатися з новою правоохоронною структурою відтепер можна онлайн. Служба створила персональну сторінку патрульних на Фейсбуці. Знайти її можна за пошуковим запитом «Патрульна поліція Черкас». На сторінці мобільні контакти та відкриті повідомлення. Кількасот містян уже вподобали сторінку. Незабаром, коментують поліцейські, для всезагального огляду публікуватимуть і відео з камер патрульних.